Вітаю в ефірі Live Studio. Мене звати Ольга Гвоздецька. В Одесі відбувається спецпоказ стрічки День Незалежності. Власне, до завтрашнього свята. І один з творців цього фільму сьогодні завітав до нас до студії. Ілля Єгоров, кінооператор фільму «День Незалежності». Вітаю. Вітаю, дякую. Я дякую, що ви прийшли до нас. Навзаєм. Ну що ж, давайте одразу про формат стрічки. Це документальне кіно, але таке, ну, це повний метр, так? За великим рахунком. І там кілька історій, і всі вони прив'язані до однієї дати. До Дня Незалежності, але 22-го року. Тобто це перший День Незалежності після початку повномасштабного вторгнення. Ну це як, напевно, день народження. Ну щось нове зовсім, тому що ми нові зустрічали це свято 24 серпня 22-го року. Зовсім змінені, у зміненій державі, в якій триває війна. Який головний меседж ви бачите у своєму кіно? З співавторами, у вас там 11 було операторів, так? Дуже велика команда працювала. Вас об'єднував якийсь один меседж? Ну, я почну трошки здалеку. Ви правильно сказали, що це перший День Незалежності під час от повномасштабного вторгнення. І, ну, от я можу трошки помилятися, але, в принципі, перефразуючи думки і слова своїх героїв, можу сказати, що це такий перший реально заслужений і виборений День Незалежності. Перший День Незалежності, який реально він омитий кров'ю, і він реально, ця незалежність вже має під собою якесь підґрунтя, а не просто пусте слово. І, власне, у фільмі ми побачимо людей, які цю незалежність захищають. Захищають соборність, захищають український прапор. І так, для них цей День Незалежності – це не просто свято, це цілком матеріальна річ. Да? Це те, за що вони борються, те, заради чого вони в даний момент і вже протягом великого часу живуть. Тому так, цей День Незалежності, він насправді особливий для України. І перегляд цього фільму, він дає глядачу змогу доторкнутися, пережити емпірично і якось підсвідомо доторкнутися до нашого всього цього колективного сприйняття, до нашого колективного підсвідомого. Якось не на словах, не на термінах, а на відчуттях і на емоціях пережити оцей день. Да? Оце от феномен, можна сказати, незалежності України. А у нас є трейлер. Давайте подивимося. Я не впевнена, що всі потраплять на ваш показ сьогодні. Я так дещо одеситів, інтелектуалів попитала, і багато хто знає про проєкт «Вавилон», в якому ви берете участь, і який, власне, і є створювачем цієї стрічки. І про фільм ваш чули вже. Багато хто сказав, що дуже хоче подивитися. Але ті, хто не зможуть, ну, уявлення складуть, певне. Ну, я можу сказати, що ті, хто сьогодні не прийдуть на спеціальний показ, можуть прийти протягом наступного тижня, наскільки я розумію, буде обмежений кінопрокат. На жаль, повноцінний кінопрокат провести з такими фільмами дуже складно. От, тому часу буде мало, але всі, хто бажає, вони можуть встигнути і там зайти на наші соцмережі, на сайт Arthouse Traffic, це дистриб'ютор фільму, подивитись розклад і прийти в кіно протягом тижня. Угу. Все ж таки можливість буде. Ну, давайте подивимося трейлер і продовжимо обговорювати процес створення стрічки.
Давайте про героїв поговоримо. Їх кілька, і всі вони з різних регіонів, але ви вказали, що всі вони захисники України. Ну, я не казав, що вони всі захисники, да? Тобто є серед героїв є військові, серед героїв є народний депутат першого скликання Ярослав Кіндзьор. Це така, він, можна сказати, там головний герой цього фільму, тому що з нього фільм починається, з ним фільм і закінчується, і він такий образ, він несе цю ниточку від 91-го року до сьогодні, крізь весь фільм. Герої різні, їх обрав Володимир Тихий, це режисер фільму. Героїв обирали за таким принципом, щоб вони були різних професій, різного віку, різної статі, різного характеру, ну, щоб створити якусь поліфонію і створити колективний портрет українців. І загалом, я вважаю, що цей колективний портрет вдався. І нехай вас не лякає назва, нехай вас не лякає, можливо, якийсь такий трошки формальний опис, да, що от ми зараз підемо в кіно, нам там будуть говорити там якісь патріотичні речі, і ми там, якби, що там може бути цікаво. Я просто вже стикався з тим, що багато і одесити теж є такі, які скептично ставляться взагалі до документального кіно і до того, що там можуть зняти там українці про себе. Наше кіно абсолютно не таке. Тобто воно руйнує стереотипи, воно показує не тільки військових, воно показує простих людей. І наш фокус, він не в тому, щоб донести якісь лозунги. Ми не робимо якісь агітки. Ми шукаємо емоції, шукаємо образи, ми намагаємось рефлексувати. І наші герої в кадрі, вони не намагаються вам щось довести, щось донести. Вони просто існують, і ви разом з ними переживаєте якийсь досвід, який, знову ж таки, підсвідомо потім до вас приходить у якихось почуттях сміху і сліз. От. І загалом це кіно, воно, я його вперше дивився на українській прем'єрі на фестивалі Doku Days. Я його не бачив до цього, тому що я зняв свою частину, віддав Володі, Володя його монтував, і потім я, як і всі глядачі, прийшов подивитися його в кінотеатр у повністю заповненій залі разом з іншими співавторами фільму. І я скажу, що я для себе я не очікував таке побачити. Да? Тобто я не очікував, що я буду стільки сміятись, що будуть такі ліричні настрої, що кіно реально мене захопить як глядача, який звик вже до голівудських блокбастерів, до серіалів Netflix. Тобто навіть такого глядача це кіно здатно вразити і подарувати йому чудовий досвід перебування в темній залі протягом півтори години. А що казали друзі і родичі, які теж подивилися стрічку? Вони для себе щось відкрили в самих собі після цього? Вони якось відчули цю рефлексію, що вони насправді трішки інші стали після перегляду? На жаль, я вам не зможу привести якісь такі гарні приклади. У нас от багато хто на попередніх показах з глядачів відмічав нас у сторіс, писав гарні слова в соцмережах, відгуки. Я, на жаль, зараз не пригадаю якихось таких прямо от формулювань, які б відповідали на ваше питання. Ну, але от мого враження, я думаю, достатньо. То, що от ну, це реально сімейне кіно, воно добре, воно щире, воно... Дітям можна, до речі? Так, я думаю, так. От сьогодні іде мій брат моєї дружини, йому скільки рочків, там, може помилитись, хай буде 10. Тобто, от я впевнений, що йому сподобається. Тобто це кіно не про кров, не про якусь чернуху. Це чудовий, насправді, сімейний фільм, який може об'єднати як сім'ю, так і взагалом країну.
Угу. Він дуже смішний. Це в кіно... Це неочікувано, до речі, з трейлеру так не здається, що він смішний. Хоча за постером, анімованим першим, намальованим, так думаю, що це щось не дуже серйозне. Бачимо його зараз. Гумор в кіно, я думаю, це найважливіше. От. І я от не говорив про це з Володією, з режисером, але я для себе цей фільм охарактеризував як трагікомедію, як би це не звучало. Тобто, можливо, він би так це не охарактеризував, моє суб'єктивне сприйняття таке. Тобто, якби я хотів цей фільм комусь презентувати, то я би писав саме так. А в документальному кіно можна отакі виділяти жанрові маркери? Це жанрові маркери, вони загалом до кіно відносяться, не тільки до документального чи ігрового. Тому ліричний, дуже такий жвавий, цікавий фільм, який при цьому має дуже глибокі сенси, що важливо. Тобто це не просто якась комедія там серіальна, не буду називати конкретні приклади. Да? Це серйозне кіно, але яке дуже легко сприймається. Я хочу перерахувати головних героїв, ви так загалом сказали. Працівник Державної служби України з надзвичайних ситуацій, працівники, і вони відповідальні були за вімкнення сигналу тривоги в столиці. Пляжні патрульні поліцейські з Одеси, там буде прям великий шмат про наш місто. Наскільки розумію, зараз поговоримо про це детальніше. Операторка протитанкового комплексу мінометної батареї «Штурмовик ЗСУ». Я так розумію, це та частина, в якій були ви задіяні як оператор. І 14-річна прибиральниця пабу в Харкові. А ще художниця з Києва та народний депутат. Про народного депутата ви вже вказали, пан Кендзер. Про Одесу щось знаєте? Пляжні патрулі стали героями стрічки. В Одесі знімав не я, знімав мій колега, тому я про досвід його зйомки не розкажу докладно. Що сказати, от це і є оцей елемент гумору, да? Тобто ми там в фільмі, я трошки зараз проспойлерю, але ми в фільмі побачимо там дуже такі, для тих людей, які сприймають гумор, які розуміють іронічність нашого буття, для них це буде дуже іронічно і дуже смішно, да? Як там ці поліцейські ходять там дуже неквапливо під палячим сонцем, проганяють людей з пляжу, але вони це роблять так неохоче, тому що нащо ми цим займаємось? Ми маємо помічати такі речі, да? Тобто ми маємо бачити в житті щось іронічне, щось миле, і от з цього складається тканина нашого існування. Бо якщо ми будемо лише такі серйозні і зашорені, то все перетвориться на дуже, дуже сумний стрій. Нам не вистачить ресурсу для того, щоб перемагати. Да, і от дуже важливий момент, насправді, переходячи до героїні, яку я знімав, це Тетяна Чорновіл, вона командир підрозділу протитанкової системи «Стугна». Що мене найбільше вразило в ній і взагалі в її підрозділі, я приїхав в Херсонську область, де вони тоді базувались, виконували бойові задачі, провів з ними там 3 дні, якраз там з 23 по 25 серпня, щось таке. І для себе виніс просто якийсь такий шалений емоційний інсайт, відкриття, що військові, конкретно от вони, да, тому що це моє так чи інакше суб'єктивне сприйняття, я не можу сказати за всіх, але от ті військові, з якими я стикався під час зйомок, під час спілкування, вони дуже позитивні, тобто вони дуже... Їх психіка, їх емоційний стан, він дуже тонізований, вони постійно жартують, вони постійно бадьорі. От ви в фільмі це можете побачити. Вони посміхаються, вони не дивлячись на той жах, який в них відбувається там просто. Щоденно, щогодини. Да. Тобто не дивлячись на те, що ти там приходиш, бачиш їх машини, на яких вони там кілька днів тому виїжджали, вони всі в решето. Самі люди, вони дуже позитивно налаштовані. І
Ми тут в тилу, ми цього не відчуваємо, і ми маємо в них в цьому повчитись. Так, вони нас ще підтримують. Військові телефонують своїм жінкам і кажуть їм, та все нормально. Да, да. У мене тут все гаразд, взагалі все гаразд. Тому ми маємо просто дивитись на них, брати з них приклад і не розслаблятись. Да? Тому що ми тут собі вже будуємо якусь негативну картину світу, а те, що ми собі в голові будуємо, воно потім в наших діях, в нашій в якійсь пасивності проявляється. Да? Ми собі не маємо права цього дозволити. І от цей заряд позитиву, заряд якогось такого правильного вектору, правильного настрою, він дуже важливий, він в фільмі є. А от ви ж знімали ще до деокупації Херсонщини? Ви десь були в притул, виходить? Ні, не те, щоб в притул, да, до деокупації, але не, тобто я не був там прямо на фронтовій лінії, да, ми там були на позиціях. Я навіть вам чітко не скажу місце конкретне, де ми були, тому що я його не знав, ну, бо нас туди завозили манівцями, ми там конспірологічно приїжджали, ну, щоб нас якби не розсекретити позиції. Тому... Ну, було ж не було небезпечно все одно. Ну, ми от ввечері 24 серпня, після святкування, там у фільмі побачите, як бійці святкують 24 серпня, це найкраще святкування, яке в мене було в житті 24 серпня, найбільш щире. І після святкування бійці разом з Тетяною поїхали на озеро покупатись. Це не ввійшло в фільм. І от коли ну, я поїхав разом з ними, знімав. Коли ми повертались, ми побачили, як летить фосфорний заряд. Ну, тобто просто так от перед нами їхали машини. Ну, але насправді, от конкретно в тій точці, де я був, ніч була достатньо тиха. Тобто всі це помітили, що ну, воно там трошки бахкало, але було достатньо тихо. А загалом багато зйомок, якщо казати про інші проєкти, коли доводиться опинятися в складних таких ситуаціях? Ну, я думаю, що... Ну, конкретно в мене не було якихось прям суперкризових ситуацій. У моїх колег, у багатьох, там були різні обставини. От я там... Не можу там за них розказати всі деталі, але ну насправді да, це небезпечно. Але в будь-якому разі це не так небезпечно, як для бійців, які регулярно. Це зрозуміло, для них не небезпечніше. Да, тобто, якби ми там не як журналісти, як кінематографісти, якби ми там не говорили, що наша робота небезпечна, все одно ми приїжджаємо, щось знімаємо, да, і потім їдемо назад. А бійці там залишаються і ну і вони вже ну людська психіка, да, вона адаптується до всього. Да? Тобто ти приїжджаєш, ти можеш бути наляканий, тебе там лякає, як там стріляє гармата кожні там 10 хвилин. Да? А вони вже на це не реагують, там ходять без навушників, да, прямо біля пострілу. Ну, тобто... Я, знаєте, хотіла ще спитати про фінансовий бік створення стрічки. Заявлено, що допомагав Польський кіноінститут. Я так розумію, що українська держава жодної участі у цьому не взяла. Чому так? Ну, власне, зараз в Україні не проводяться пітчинги на ігрове і документальне кіно. От... Ну, разом з війною, якби всі ці пітчинги були закриті. Тому, да, просто немає ніякої навіть теоретичної можливості отримати підтримку від держави. От, тому ми, кінематографісти, зараз постійно шукаємо підтримку за кордоном. Це міжнародні донори, держави, кінофестивалі, різні там благодійні організації, організації, які займаються культурою. Тобто, все те, що зараз тримає нашу культурну спільноту, та яка залишилась займатися власне культурою, ну от в контексті кіно, да, от я можу казати, воно все тримається за рахунок закордонних донорів. От за що я їм безмежно вдячний, тому що я розумію, що якби не вони, то я б зараз кіно не міг би, не мав би можливості займатися. От не був би створений так само і цей фільм.
От, тому що скільки б ми не намагалися щось робити як волонтери, як громадяни, да, ми так робили і ми так будемо робити, але так чи інакше, щоб процес був сталий, щоб інституції розвивалися, щоб організації розвивалися, щоб глядач звик до якоїсь сталості культурного процесу, потрібні інвестиції. Да? Тобто ти можеш зробити щось одне як волонтер, це вистрілить, це буде гарно, але щоб мати якесь продовження цього процесу, потрібна системна робота. Ну, знаєте, за сторінкою в Ютубі вашого проєкту здалося, що саме з початком повномасштабного вторгнення сталася така, як раптова реформація. Так, mm-hmm. Тобто дуже багато з'явилося стрічок і зовсім коротких метрів, і більш довгих, і вони різні, і тематики різні. Коли думаєш про те, що кіно і кіноіндустрія в Україні помирає, тому що просто зараз, ну, скажімо так, державі ні до цього, бо інші є задачі, то тут ти дивишся, розумієш, що ні, насправді пробудження просто сталося таке. Ну, звісно. Таке. Звісно. Ну, ми робили це як громадяни, тобто ми кожен там на своєму відтінку якоїсь своєї професії намагався щось зробити, ми робили у своїй сфері, да, у кіно. Тобто дуже багато людей у Вавилоні під час там, початку повномасштабного вторгнення, вони долучились до нас, вони там якісь знайомі, незнайомі, ситуативно там щось робили. І, звісно, да, ми фактично пережили якийсь такий ренесанс, тому що в нас зсередини було це бажання щось робити. Да. Ну от для наших глядачів, якщо ви дозволите, ми подивимося стрічку, до якої ви не докладали руки, але вона знята в рамках проєкту «Вавилон», і вона про Одесу. «Вавилон-13». І вона про Одесу. Давайте подивимося. Якщо чесно, просто коли я дивилася, у мене мурахи йшли тілом, тому що це пронизлива історія про прильот по Рів'єрі, по торгівельному центру, по великому в Одесі. Це було у травні 2022 року. От. І кіномітці це зафіксували. Давайте подивимося. Только здесь нужно будет аккуратно проходить. Прям очень аккуратно. И вход в этот зал. Это пятый зал, он самый большой, на 320 мест. Самое ужасное – это состояние потолка. Если в предыдущем зале там плюс-минус еще воздуховоды были в нормальном состоянии, то здесь мало того, что они торчат достаточно низко, и еще одна из… она просто обвалилась. То есть проектор 9-го зала, здесь все повалилось. Вот за что я говорю, что ТО нужно будет делать. Потому что оно же засыпано все. И нужно будет его разбирать, чистить, просматривать, работает ли или нет, или в каком оно вообще состоянии. В моем случае это происходило, что я была дома и занималась своими делами, и просто вспышка в небе желтого цвета, небо становится. Хотя на улице ночь, это было поздно вечером, в 11 часов. И я поняла о том, что попали в кинотеатр по охране, у меня на телефоне подключены все датчики. Я очень часто прокручивала в голове у себя, что могло бы быть, да, если бы были здесь люди. То есть это страшно. Літає абсолютно куди завгодно. Не можна якось спрогнозувати чи підготуватися до цього.
не працює цей зал, не працює ще один. Були різні прильоти, були і ввечері, були і вдень, і вночі, тому по-різному падало в різні моменти. Елементи стелі попадали, погнуло двері місцями. Не всі люди хочуть розуміти умови, що якщо повітряна тривога, то треба покинути кінотеатр. Є такі люди, які не хочуть якось бережливо відноситись в першу чергу до свого життя, і таке буває. Але після ситуації з містом Кременчуг це змінилось. Ну, тобто люди почали розуміти, що це все не жарти, і що кожна тривога – це потенційна небезпека. Да, в мене от родичі живуть в Одесі, і нещодавно, от, ну, кілька там тижнів тому були дуже сильні прильоти. І сталося так, що прилетіло от буквально за там, ну, метрів 70 від їх будинку. Там, я не буду просто називати вулицю, я не знаю, чи ця інформація вже там. Можна її вулицю можна, точну адресу не можна. На Канатній. Угу. От, і там просто. Ну, був жах. От тут дивіться, Ілля, виходить, що це все ж таки документація злочинів. Ми так трішки з вами до ефіру це обговорювали. Багато хто цим займається, від правоохоронців до громадських діячів. Це така художня документація. Вже, може, хтось звертався до вас? Може, просив якісь кадри, якісь матеріали? Ну, дивіться, є... Багато різних ініціатив. От, наприклад, фестиваль «Дукудес», його організатори, вони збирали матеріали, оголосили збір, в принципі, відеоматеріалів від там всіх документалістів. І, здається, їх проект називається «Архів війни». От, і вони там от збирають матеріали від всіх. Але, знову ж таки, вони це роблять, ну, я можу помилятися, але вони це роблять більше, я думаю, з художньою метою, а не з фактологічною якоюсь. От. Ми так само, ну от ми бачимо, що іноді виникає якийсь там, якась пропозиція, да, от, зробити якийсь проект конкретно от, по документуванню, да, от, в прямому цьому сенсі слова, але ми, як правило, на такі проекти не звертаємо увагу, тому що це не наша, не наш прямий фах. Тобто ми там не юристи, не слідчі, і ми ніколи якби не ставили перед собою цілі бути такими професіоналами у цій сфері. Тобто наше документування, воно звісно спирається на факти, але якби сама суть нашої роботи, вона все одно лежить десь в площині емоцій, в площині образності, площині рефлексії. Тобто ми намагаємось не просто зафіксувати там і проказати, да, прямим текстом, там, от там, прильот. Да, ми намагаємось знайти якогось персонажа, знайти якийсь образ, якусь паралель. Ну, тобто я зараз говорю очевидні якісь такі речі, але ну, просто багато хто може не розуміти, да, чим там документальне кіно відрізняється від там, репортажу, умовно кажучи. От, власне, цим, да? Тим, mm-hmm. що ти маєш якийсь культурний в себе бекграунд як автор, в тебе є якийсь там образний світ, і ти намагаєшся створити, власне, предмет якогось образного світу вже сам. Я так розумію, що врешті-решт з стрічкою, яку ми сьогодні презентуємо у цьому ефірі, ви створювали образ незалежності України. Ну, я собі не ставив таку мету. Тобто, що я там знімав в стрічці? Я знімав прекрасних, усміхнених людей, які усвідомлені, які знають, що вони роблять, заради чого вони живуть. Я знімав прекрасну українську природу, українські майже довженківські яблука, які зріють, квіти, які попри війну квітнуть. Котів і собак, там є прекрасний песик з класним ім'ям, якщо от підете в кіно, то запам'ятайте цього песика. Не буду зараз називати, яке в нього прізвисько. Тобто я знімав речі, які викликають в мене емоції.
Так, ну тобто це речі, заради яких живуть люди, і це люди, заради яких можна жити. Ну, от якось клас. Так. Я пропоную на цій ноті дуже красиві запропонувати нашим глядачам піти сьогодні або протягом тижня. Я скажу, в якому кінотеатрі, це не реклама, але Cinema City. І подивитися обов'язково документальну стрічку «День незалежності», тому що це про нас з вами насправді. І це про ті сенси, які ми мали, втратили, але маємо віднайти. Це важливо. Я дякую вам, що ви сьогодні прийшли до нас. Ілля Єгоров, кінооператор фільму «День незалежності», був гостем цієї лайв-студії. І дякую, що ви приділили час нам сьогодні. Сподіваюся, були корисними. Йдіть до кіно. На все добре.